Євген Славкінський багато мандрував світом і вважає, що Україні треба переймати досвід більш успішних країн. Ілля Хімік одного разу був за кордоном в турецькому All-Inclusive і думає, що по-справжньому добре там, де нас нема. Разом вони вирушили в скажену мандрівку периметром Сполучених Штатів Америки у будинку на колесах. 17 тисяч кілометрів неймовірної подорожі, не виходячи з дому, десятки американських міст і сотні непередбачуваних знайомств. І все це для того, щоб знайти відповідь на головне питання, чим життя звичайної людини за океаном відрізняється від життя звичайної людини в Україні. Це програма «Американський чекін». У попередній передачі ми з головою поринули в один з найцікавіших і найбільш яскравих мегаполісів Америки. Ми насолоджувалися Чикаго. Вот эта скульптура, это вам не хухры-мухры. Ее, между прочим, сделал сам Пабло Пикассо. Вот что мне нравится в Чикаго, это когда то, что прямо по центру города протекает река. Долгое время Уиллис Тауэр считался самым высоким небоскребом на Земле. Вот это здание – это Чикагская биржа. Чувствуешь себя героем какого-то американского фильма? При цьому потрібно зазначити, що при всьому розмаху та красі в Чикаго вистачає своїх проблем. Це непросте місце. Наприклад, минулої середи тут було два вбивства. Ми тільки що бачили Жені, настоящих бандитів, які возмущаються. Ей, що ти нас знімаєш? Уїдь відсюди! Якщо ви бачите такі штуки, ці пляшечки, це означає, що тут убили гангстера. Так що тут, як і в багатьох містах Америки, потрібно уважно вибирати райони для прогулянок. Тим паче, що добре і різнопланово провести час можна в дуже різних місцях. Я не бачу ні одного шва, нічого. Таке впечатлення, словно це застивша гігантська капля. Да, неплохо вони тут устроились. Шлях з Чикаго до Детройту за американськими мірками досить короткий. Всього якихось 450 кілометрів. Так що дорога для нас була нескладною, і рано вранці ми вже опинилися в околицях міста. Місто, яке колись вважали одним з найбільших, найпотужніших та найбільш прогресивних мегаполісів не тільки США, але й всього світу. Але котре наразі погрузло у боргах, корупції, злочинності, а зовсім недавно ще й стало банкрутом. Але перш ніж ми з вами розберемося в тому, як же так вийшло, поговоримо про хороше. І згадаємо, що Детройт – це насамперед столиця і символ всього американського автопрому. Саме тому розпочати знайомство з цим містом ми вирішили з музею Форда. Взагалі, містер Генрі Форд беззаперечно є великим автобудівником і промисловцем. Якраз ця людина зуміла створити відносно дешевий автомобіль для всіх. Можна ще додати, що саме він придумав конвеєр. Хоча це насправді зовсім не так. Перші конвеєри були відомі ще в стародавньому Єгипті і вже пізніше, в 19 столітті, в Європі. Однак саме містер Генрі вперше застосував конвеєр максимально ефективно. Ну і найголовніше, саме Форду Детройт зобов'язаний своїм злетом і падінням. Когда ты приезжаешь в автомобильный музей, ты предполагаешь увидеть автомобили. А здесь все по-другому. Вот стоят тракторы, вон комбайны. А тут вам кухни, элементы декора, светильники. Знаете, музей Генри Форда – это не автомобильный музей. Это музей американской жизни. І це життя відтворене максимально докладно. Наприклад, ось саме на таких кухнях снідав, обідав і вечеряв американський середній клас в 30-х роках минулого століття. За допомогою цих комбайнів та іншої техніки збирали врожай пшениці та кукурудзи. На таких заправках заправляли автомобілі. А ось такий вигляд мав один з перших Макдональдсів. Взагалі тут можна максимально точно уявити, як жили і подорожували в Америці в 20 столітті. Вот это прадедушка нашего дома на колесах. Volkswagen 1959 года. Смотрится очень красиво, но маловат. На самом деле, внешне я выбираю этот, а внутренний, конечно же, наш, потому что наш просто комфортней. Ну, ради интереса я бы пару городов на нем проехал. До речі, ця модель Volkswagen в якийсь момент перестала бути просто автомобілем і перетворилася в справжній символ покоління 60-х. І в Штатах, і в Англії, і в решті Європи тисячі хіпі подорожували та жили в цих симпатичних мікроавтобусах. Ну а ми тим часом виявили ще один дуже цікавий експонат. Вот это мотель 60-х. Чесно говоря, мені лично це більше подобається, ніж ті мотелі, в яких ми живемо в Америці. Ну, здесь як мінімум чище. У цьому музеї є поїзди. Літаки.
Представлено дитячі іграшки на зразок цієї чудової залізниці. А місцями трапляються й іграшки для дорослих. О чем это говорит? Да ни о чем, просто аттракцион классный. А вообще экспозиция посвящена индустриализации. Первый конвейер, первые большие механизмы, первый трудовой пот. Я хотел сказать, что называется Power of Tower. Фух, теперь могу. Power of Tower. Да. Башня силы. Але в будь-якому випадку найбільше музей Форду, звичайно ж, автомобілів. Самое интересное, что в этом музее можно встретить автомобили не только марки Ford. Вот, например, Honda Accord 83-го года. Да, машина в свое время просто взорвала американский рынок. Был кризис в середине 80-х, с нефтью было все очень плохо, очень дорогой был бензин. И раптом в США з'являється японський автомобіль, который споживає суттєво менше бензину. А вартість цього автомобіля навіть нижча за американські аналоги. У підсумку ця маленька Honda спровокувала цілий ланцюжок подій. Спочатку скоротилося виробництво місцевих авто, а потім концерни почали просто звільняти робітників. Ось тут навіть показано, як однажды, где-то в середине 85-го года, во время пикника, рабочие просто бейсбольными битами и разными палками крошат вот эту красавицу. Да, досталось бедненькой хондочке в то время. Взагалі легендарних машин під цим дахом вистачає. Наприклад, з цієї колись давним-давно продавали хот-доги. А в цьому лімузині вбили президента Кеннеді. На этом автомобиле в 2011 году пилот Тревор Байен выиграл гонку и стал самым молодым победителем в истории NASCAR. Кстати, вот эти блестки настоящие, с того самого дня. Бог с ними с блестками, на бампер посмотри. Оу. Он помятый, он побитый, он просто в какой-то печк скрутился. А знаете почему? Оказывается, это такая техника на NASCAR-овских гонках, когда один автомобиль едет, второй его поджимает полностью, бахается бампером и как бы приклеивается. Что дуже покращує аеродинамику, и в результате обидва автомобили едут швидше. Кстати, обратите внимание, здесь нет ни фар, ни решеток, это все не настоящее, это наклейки. В цілому в музеї Форда вистачає по-справжньому цікавих експонатів. Причому обійти всі павільйони не так вже й легко. Так що найкраще приїжджати сюди раніше. Господа, музей дійсно класний, но... Но, є серйозне но. Ми, як чесні люди, заплатили $90 за 4 чоловік. Тобто Ілля, я і 2 оператора. $90, от білети. І у нас їх ніхто ні разу не перевірив. А справа в тому, що тут, як і в кількох інших музеях по всій країні, платити не обов'язково. Тобто, звичайно, бажано придбати квиток. Але, в принципі, якщо у вас немає грошей, то ви можете і так зайти. Але про всяк випадок, так далеко не скрізь. І правильніше все-таки платити за вхід повну вартість. Покинувши музей Форда, ми вирушили вивчати Детройт. Як ми вже говорили, колись це місто було одним з найбагатших і найбільш прогресивних в США. Однак просто подивіться на те, який вигляд він має зараз. Загалом не дивно, що в 2013-му Детройт виявився неспроможним виплатити борг у $18.5 мільярдів. Понурився в безодню банкрутства. Тільки подивіться на центр міста. Тут повно порожніх приміщень. Причому простоюють навіть дорожезні хмарочоси. За нашими спинами находится Book Building. Когда-то, еще в начале 20 века, этот офисный комплекс планировался как самый высокий в Детройте. Но немного не сложилось. Я просто не могу поверить, то, что такое огромное здание стоит в центре города, и оно полностью заброшено. Никто там не работает, побиты окна. Для меня это как какой-то спектакль, потому что здесь в городе вроде и машины дорогие проезжают, и люди красивые, а вот такая пустота. З цією будівлею, до речі, сталася курйозна ситуація. У 20-х роках минулого століття її дійсно задумали як найвищу споруду в Детройті. Однак всього за 2 роки цей рекорд висоти був легко побитий. З тих пір десятиліттями будівлю переслідували суцільні невдачі. Її власники змінювалися один за одним. Її постійно перепродавали.
Але в підсумку єдиними, у кого букбілдинг користувався стабільною популярністю, залишалися самогубці, котрі вже вельми полюбили цей, нехай не найвищий, але зате один з найбільш занедбаних хмарочосів. І все це прямо в центрі мегаполісу. Просто жах. У чому ж причина? Спробуємо розібратися. Свій зліт Детройт почав переживати в зв'язку з приходом в місто автогігантів. Першим свій завод відкрив Генрі Форд. Услід за ним потягнулися General Motors, Chrysler та інші. Досить швидко завдяки зусиллям цих компаній автомобілі стали доступними. Ось тут-то все і почалося. Отримавши відносно недорогий особистий транспорт, люди стали перебиратися подалі від центру в приватні будинки із зеленими галявинами і свіжим повітрям. Вот в такие районы с начала 50-х годов прошлого века из центра Детройта переезжали белые. И живут здесь вовсе не олигархи, депутаты и какие-то политики. Да, здесь живут обычно инженеры, менеджеры, квалифицированные рабочие. И очень хорошо живут. И тут найцікавіше. За законом всі ці люди платили податки до бюджету своїх передмість. А Детройт, в котрому вони при цьому продовжували працювати, недоотримував колосальні суми грошей. Адже в місті переважно залишилися бідні афроамериканці. У побуті навіть з'явився ледве неофіційний термін – «біла втеча». В результаті ще зовсім недавно потужний мегаполіс вже в 60-х почав поступово занепадати. В цьому місці навіть не віриться, що Детройт регулярно займає топові місця во всіх кримінальних рейтингах Америки. Да, здесь ощущение полной безопасности. Нигде нет заборов. Лужайка, дом, выходи, кайфуй. А між іншим, всього на відстані кількох десятків кілометрів від цього містечка щорічно здійснюються сотні вбивств і зґвалтувань, тисячі пограбувань та крадіжок. Причому ще в Чикаго наш знайомий поліцейський Ерік говорив, що в Детройті треба бути дуже обережним, тому що у міста немає грошей на поліцію. І навіть в центрі вона практично відсутня. От як таке можливе? А зараз подивимося на схожий район, але вже в межах Детройту. Вот такая вот разруха находится всего лишь в 5 минутах ходьбы от центра Детройта. Да, этот город серьезно заболел, его тошнит и лихорадит. Слушай, ну мне кажется, что у жителей все будет нормально, потому что вот эта точка невозврата прошла, люди продолжают жить, покупать автомобили. Вот это все забудут, построят что-то новое. Ну, не знаю. Мені не віриться. Як би дивно це не звучало, але в такому занепаді живуть люди. Наприклад, ось цього будинку з доволі дивним дахом, якщо це взагалі можна назвати дахом, вийшов молодий хлопець на ім'я Деміан, котрий поділився враженнями від життя в Детройті. Це кримінальний район? Злочинність тут була, але не в тому масштабі, про який говорять. Тому що ми тут майже всі знаємо один одного, як сім'я. Але, звичайно ж, трапляються ситуації, в яких порозумітися не виходить. Або інші райони сюди приходять, і їм потрібно дати відсіч. Але в цілому тут мирно. Розкажи, як тут йдуть справи з роботою? Щоб знайти роботу, потрібно бути дуже наполегливим. Є навіть випадки, коли робота сама тебе буде шукати. Проте потрібно бути готовим до того, що тобі не будуть передзвонювати так скоро, як тобі хочеться. Але це робота, сер. Галузі, які не пов'язані з торгівлею, там ще може бути попит. Кравці, водії, наприклад. А ось в торгівлі, звичайно, взагалі застій. Цей хлопець прожив в Детройті все своє життя. Саме тому він точно знав відповідь на запитання, поліпшується чи погіршується ситуація в місті з роками. Злочинність росте всюди. Стільки дітей, скільки зараз гине, це неймовірно. Тому я вважаю, що зараз стало гірше. Раніше такого не було. Чому ти не їдеш звідси? Я пожив і в інших штатах, у місті, куди переїхала моя мама, потім там, куди переїхав тато. Але це мій район, я люблю свій район, я ніколи не забуду, звідки я, тому що це місто зробило мене тим, ким я є зараз. Щоб не говорив нам Деміан, нам все одно було важко зрозуміти, як можна жити в таких районах і в таких умовах. І не лише нам, адже за статистикою населення Детройта скорочується щороку. І якщо колись тут проживало майже 2 мільйони людей, то на даний момент залишилося менше 700 тисяч жителів. Всюди можна побачити покинуті житла або навіть просто пустирі, що заросли травою. Когда-то на этом месте находился чей-то дом. Сейчас же ничего, просто пусты, и это нормальная картина для Детройта. Да, мы буквально за несколько часов уже навидались такого,
Загалом все настільки сильно занепало, що складається відчуття, що ти на зйомках якогось постапокаліптичного фільму. Все мечтали о таком большом доме с лужайкой, чтобы было просторно, красиво. И как сейчас это выглядит? Да, в Детройте американская мечта – это, наверное, что-то другое. В Детройте американская мечта – это выжить. Выжить. Проснуться на следующий день. Оу. Посмотри. Такое ощущение, как будто либо люди в попыхах убегали, либо специально для нас оставили что-то. Слушай, а мы можем взять упаковку этого сахара и по датам понять, как долго они здесь были. А ну давай. Значит, август. Август 2013 года. 3 года всего лишь. Да, когда-то на этих диванах люди любили друг друга. Наслаждались друг другом, отдыхали, о чем-то мечтали. Ну вот так здесь. Уютно. Было да. Когда-то. Тут, наверное, у семьи даже было 2 ребенка, мальчик и девочка, потому что пистолет и женский, детский, девчачий зонтик. Пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу-пиу. Потом вырастают. Днем еще нормально, более-менее тут находиться. А вот представь, если ты попал сюда ночью или вечером. Вышли из дома и сразу же увидели вот такие бумаги. Написано, что до 30 июня этот дом может быть продан на онлайн-аукционе или просто перейти в собственность правительства. Для того, чтобы это не произошло, собственник дома должен совершить несколько шагов для того, чтобы попробовать, кстати, тут написано «try to save», попробовать спасти свой дом. Найважливіший пункт в цьому документі – виплата заборгованості, що накопичилася з податків. При цьому муніципалітет надає можливість отримати знижку. Якщо твій доход складає 16600 і менше, ти отримуєш 100% скидку. Якщо твій доход від 16600 до 19160, то ти отримуєш 50% скидку. Да, речь йде о доході в год. Тобто, потрібно показати, що ти конкретно бідний чоловік. Тому що 16600 доларів в год на чоловіка в Америці – це дуже мало. Цікаво, що навіть незважаючи на дуже складні обставини, муніципалітет все-таки знаходить якісь кошти для допомоги малозабезпеченим. Зате самі місцеві жителі в пориві якогось безглуздого, сліпого саморуйнування своїми силами лише погіршують таке становище. Наприклад, ніч на Хеллоуін вже не перший рік поспіль чорне бідне населення влаштовує так звані диявольські ночі. Фактично, ці відморозки просто виходять на вулиці та підпалюють будинки і машини. Причому палять багато і від душі. Так що у місцевих пожежних наразі з роботою все в повному порядку. Дії ж афроамериканців зрозуміти надзвичайно складно. Навіщо добувати місто, яке тепер практично в комі? Місто, де ти сам живеш? Напевно, відповідь на це запитання можуть дати лише висококваліфіковані психологи. Для нас же це так і залишиться загадкою. Як і питання, що ж буде з будинком, на ганку котрого ми сиділи? Ну, надіюсь, що у хазяїв цього дому что-то сложится, и они останутся здесь жить. Хотя здесь жить сейчас просто невозможно. Я бы не смог. Я даже на ночь бы не остался здесь. Можна змиритися із покинутими офісними і торговельними центрами. Можна навіть звикнути до цілком порожніх та зруйнованих житлових кварталів. Але те, що ми побачили в будівлі Michigan Building, просто шокувало нас. Когда-то это здание было огромным театром на 4000 посадочных мест. А теперь от былого величия здесь осталась только лепка, немножечко портера, сценическая ткань и баскетбольное кольцо от местного Майкла Джордана. В общем, сейчас это обычная офисная парковка. У приміщенні цього театру ми начебто потрапили в якийсь паралельний сюрреалістичний світ. Навіть не віриться, що ще зовсім недавно ця будівля мала ось такий вигляд.
Просто вражає, як люди вміють знищувати прекрасне. Когда-то этот театр дышал полной грудью. Сюда приезжали красивые люди в вечерних платьях, в смокингах, смотрели на представления. Здесь случались сумасшедшие аншлаги. А теперь здесь бетонная коробка, паркуют автомобили. И если появляются люди в платьях, то только в таких же потрепанных, как эти стены. Хоча періодично в ці зали життя ненадовго повертається. То знаменитий на весь світ Eminem зніме свій черговий кліп, то пройдуть масштабні змагання скейтерів. Але ці рідкісні сплески інтересу до колись блискучого театру лише підкреслюють його запустіння. Нас такий стан справ дуже здивував. Тому що до цього моменту, де б ми не були в Штатах, ми всюди бачили, що американці дуже уважно і шановливо ставляться до своєї історії та бережуть свою спадщину. А тут просто слів нема. Взяти і по-варварськи засунути бетонні перекриття в приміщення театру для того, щоб зробити парковку. Ну це просто за гранню. До речі, парковки в Детройті розтикані на кожному розі. Іноді взагалі складається враження, що це місто – це суцільний великий паркінг. І тут ось що цікаво. На тлі розвитку автомобільного транспорту в Детройті поступово вмирав транспорт громадський. Щоб ви розуміли ситуацію, останній трамвай пройшов тут в 1956 році. Тролейбус помер в 62-му. Зате під нові автомобільні шосе та дорожні розв'язки виділяли величезні гроші і заодно зносили цілі житлові квартали разом з громадськими спорудами, нічними клубами і церквами. Не дивно, що такий стан речей тільки підживлював вуличний бандитизм. До речі, нормально не працює в цьому місті не лише міський транспорт, в чому ми переконалися ввечері того ж дня. Центральний железнодорожний вокзал Детройта. Тому зданню вже більше 100 років. Однак воно давно не працює. Останній поїзд відсюди уїхав майже 30 років назад. Но не все так плохо. Последние годы городские власти взялись за этот вокзал, полностью поменяли окна, поставили пластиковые. Здесь периодически работают строители, и вполне вероятно, что в скором времени этот вокзал запустят снова. Дай бог! А взагалі для нас, українців, така ситуація здається злегка фантастичною. Адже в нашій країні залізничні вокзали є практично в будь-якому місті, а тут просто в голові не вкладається. При цьому сказати, що місто повністю мертве, не можна. Весь день, намотуючи коло Детройтом в пошуках чогось цікавого, ми абсолютно випадково натрапили на якийсь молодіжний рух. Прямо зараз, Женя, ми направляємося на фестиваль їди, творчества і музики. Причому, судячи зі слів місцевих, цей невеличкий фестиваль проходить в Детройті регулярно. І городяни із задоволенням стікаються в це місце, щоб трохи перекусити, випити і, найголовніше, цікаво провести час. У нас же особливого захоплення ця подія не викликала. Ну, искусство, прямо скажем, так себе. Да, ребята, я вам признаюсь, что киевская арт-платформа намного лучше. 100%. Причому справа навіть не в масштабах. Мова йде про асортимент. Просто подивіться, що тут можна купити. Розцяцьковані тарілки, кепки, футболки. Ось, в принципі, і все. Нас не запалило. Зате ми виявили те, чого на українських фестивалях не побачиш. В одному з куточків майданчика організатори встановили спеціальні стіни для того, щоб будь-хто охоче міг себе випробувати в ролі графіті-художника. Ось це вже круто. Тільки вдумайтеся, таким чином у відвідувача з'являється можливість не лише накачатися пивом під діджея, а й реалізувати свої творчі нахили. Ну а ми тим часом вирішили трохи перекусити. Я говорю, попить что-нибудь дайте, они говорят, вот туда спереди, там пить. Що за безглузда схема? Їжа в одному місці, напої в іншому. Цікаво, кому в голову прийшла така приголомшлива ідея? Дует ветер, некомфортно стоять, но это же фестиваль. Что, вкусно? Алло, вкусно. Ну а що стосується напоїв, то в цьому місці діє дуже незвичайна схема. Очень интересная штука. Для того, чтобы на этом фестивале покупать алкоголь, ты должен подойти в эту палатку, подтвердить свой возраст, и тогда окей. Сказати, що нам сподобалася ця тусовка, важко. Все навколо було якось по-аматорськи недороблено. З іншого боку, дешеве житло в місті привертає все більше і більше андерграундних художників і музикантів, письменників та дизайнерів. У Детройті проводять досить великі фестивалі електронної музики та арт-фестивалі. Так що, можливо, як і в інших місцях Америки, незабаром колишнє запустіння може перетворитися на новий Клондайк. Ну а ми тим часом спробували оцінити місцевий танцпол, але досить швидко здулися. Ребята, ну я вам можу сказати, що здесь как-то странно.
У меня складывается очень простое ощущение, что от этого всего мероприятия получает удовольствие всего человек 10. Два диджея и 8 его друзей. Да, мы как будто попали на дневную утреннюю дискотеку. Покинувши фестивальну територію, ми ще трохи пройшлися даунтауном і вже не вперше помітили невелику дивину. Я постоянно слышу о белом бегстве, что все белые люди уехали из Детройта в пригород, а здесь остались только бедные чернокожие. Но этих чернокожих, бедных, я вижу в дорогих автомобилях, они увешаны золотыми цепями, и такое впечатление, словно у них есть деньги. Мне кажется, две причины может быть. Первая причина, что просто журналисты все преувеличивают. А вторая причина, которая, мне кажется, более верная, бандиты, наркодилеры, что-то в этом духе. Слушай, вполне вероятно. Кумедно, що блукаючи на 90% чорними районами міста, ми в одному з кварталів натрапили на частинку України. Це український дом робочих, або, як його раніше називали, Україно-американський центр. В 90-х його викупила місцева лікарня, наші переїхали куди-то в пригороди, а лікарня так і не запустила це здання. І все, от так от воно тепер виглядить. Збоку виявився вхід, і ми зрозуміло проникли всередину. Те, що постало перед нашими очима, шокувало. Повна розруха, покришки, сміття, використані шприци і презервативи. З усього було видно, що з цього культурного центру культура пішла дуже давно. А ще в 90-х тут регулярно проходили різні заходи. Хтось виступав на сцені, хтось спілкувався, а дехто танцював і веселився. Да, когда-то в домі українських робочих було прям хорошо. Слушай, ты посмотри, на полу огромное количество книг «Вільна Україна» 1959 года. Да, они все, пол завален этими книгами, просто. Разных расцветок. Синее, желтое. Уступнім слові до знаменитого твору «Політичні пісні українського народу», частина перша, розділ перший, «Женева». Драгоманів полемізує з колишніми реакційними московськими істориками. Короче, як тоді, так і зараз. Снаружи не очень, а внутрі в отличному состоянии. Слушай, здесь целый шкаф таких книг. А ну. Ух ты, тут целая библиотека. 55-й, 57-й, 59-й год. Слушай, очень обидно, потому что люди собирали украинскую историю, очень далеко от родины это было, за тысячи километров. А теперь эти книги разбросаны по всему залу, никому не нужны. Слушай, ну мне непонятно другое. Смотри, это ведь здание не просто бросили во время войны какой-нибудь, да? А эта община просто переехала в другое здание в пригороде. Почему они оставили книги? Странно, но я заберу с собой парочку. Як і у випадку з театром, перебувати в цій будівлі було неможливо. Те, з якою варварською байдужістю були покинуті для повільної смерті ці культурні центри, в голові не вкладалося. Гнітюче враження від Детройту, здавалося, проникло в кожну клітину наших тіл. Тому перед сном, а ночували ми, як завжди, на парковці Волмарта, Женя занурився в якусь дивну медитацію і трохи закрився в собі, повільно розсікаючи на візку із супермаркету прохолодне нічне повітря. Настоящий горячий танцы. Люблю вас, люблю просто всех. Это Детройт. Здесь вообще будет безумие. Край втомившись від руїн Детройту, вранці наступного дня ми постаралися знайти в цьому місті все найкраще. Адже й уряд Сполучених Штатів, і влада міста, і різні громадські організації все-таки намагаються хоч якось змінити ситуацію та відродити цей колись величний мегаполіс. І насамперед ми під'їхали до, мабуть, найвідомішої пам'ятки Детройту.
Вот это знаменитый мост-амбассадор. Самая главная фишка этого моста заключается вот в чем. Если вы думаете, что на том берегу находится другая часть Детройта, то вы глубоко ошибаетесь. Там Канада. Причому через цю особливість мосту ми ледь не втрапили в халепу. Справа в тому, що дорожні розв'язки так чи інакше ведуть на амбасадор. Та якби ми все-таки заїхали на міст, то вже не змогли б розвернутися і потрапили б до Канади. А канадських віз у нас же не було. Тож хімік, котрий в останній момент вильнув з автостради, фактично уберіг нас від серйозних штрафів та інших неприємностей. Также здесь очень красивая река, которая называется Детройт. Просто посмотрите на этот невероятный цвет, бирюзовый, который гармонирует с мостом. И здесь очень чисто, несмотря на то, что Детройт – это промышленный город. И сейчас мы тоже находимся в промышленной зоне. Вон заводы, трубы, порт, корабли. Правда, частина цих заводів вже давно не працює, а інші завантажені не на повну потужність. Так що, як ви самі бачите, якщо хтось і виграв від економічної кризи цього міста, то це природа, а разом з нею і люди. І перш за все, небагаті рибалки, у котрих тепер є можливість урізноманітнити свій раціон щойно впійманою рибою. Слушай, Женя, ну в целом-то место живописное. Mm-hmm. Можем и зачекиниться. Да, давай. Тем более здесь очень интересная штука. Вот когда стоишь на этой точке и смотришь на даунтаун, кажется, что Детройт очень даже ничего. Обычный такой нормальный американский город. Ще один світлий момент, на який криза, якщо і вплинула, то не так глобально, це улюблена у місцевих жителів бейсбольна команда Detroit Tigers. Причому, як завжди в таких випадках, завдяки успіхам Tigers, багато громадян просто не уявляють свого життя без бейсболу. І тому по всьому місту можна натрапити на досить непогано обладнані майданчики і масу аматорських команд, учасники котрих відмінно проводять час. Але давайте рухатися далі. На черзі одна з найдивовижніших точок центру Детройта – Lafayette Greens. То, что вы сейчас видите по сторонам, это вам не какой-нибудь огородик. Это не мэр Детройта тут в центре даунтауна дачку себе отгрохал. Нет, ничего подобного. Это официальная муниципальная городская программа по озеленению города. Любой желающий может сюда прийти и посадить огурец, помидор, брокколи, капусту. Естественно, конечно же, этим всем Детройт не прокормишь. Но как символ восстановления города выглядит обалденно. Причем прямо тут же расположены специальные сарайчики, где можно раздобути лопаты, грабли и заняться громадом. Майським садівництвом. Вирощені овочі, до речі, направляють бідним верствам населення. І найголовніше, таких ось зелених ділянок в Детройті стає все більше і більше. За останні роки навіть з'явилися досить великі компанії, котрі збираються взятися за цю справу серйозно. Освоїти тисячі гектарів порожніх територій і вже в найближчому майбутньому виробляти більше половини продовольства на городах. Звучить, звичайно, трохи фантастично, але хто знає, може саме в цьому і полягає відродження Детройту. Ми ж тим часом виявили, що якраз поруч з Lafayette Greens розміщено невеликий автентичний бар, де можна було не тільки перекусити, але й сховатися від спекотного полуденного сонця. У барі ми насамперед попросили увімкнути телевізор. Справа в тому, що коли ми були на зйомках, почався чемпіонат Європи з футболу. І в той день збірна України грала свій перший матч проти збірної Німеччини. Звичайно, тоді ми ще не знали, наскільки безславним вийде виступ збірної. І плекали певні надії. Які, на жаль, досить швидко розвіялись. Ну, родний, що ж потворите-то? Зате в цей же момент сталося дещо дивне. Тут интересная ситуация происходит, пока мы смотрим футбол и болеем за сборную Украину. А девчоночки пришли в бар, говорят, можно покурить? А бармен говорит, здесь не курят. Девчоночки достали коноплю. Это ж не сигареты. И курят прямо в баре, прямо сейчас. Запах стоит. Вау! Это був настоящий буді-шейк. І тут же в підтвердження повної одіозності цього місця несподівано для всіх бармен ні з того, ні з сього вискочив на барну стійку. Люблю вас, люблю просто всіх. А, по-моєму, ми тільки що зняли йому реперський кліп. Тим часом наші програвали. Нам було сумно. І це помітила королева цього бару в жовтій сукні. А почуття жалю в крові у кожної дівчини в світі, незалежно від кольору шкіри. Тільки що ця чорнокожа дівчинка, по-моєму, немножко захотіла со мною замутити. Взяла мій номер телефона, профілі в соціальних сетях і сказала, що мені напишуть. Окей, будемо чекати. Чекати довелося недовго.
танцевал. Это настоящие горячие танцы. Ты запалюешь красеню. О, нет, це ты запалюешь. Ребята, это тот момент, когда я ничего не хочу говорить. Пойду помолчу. Багато в чому цей бар є відображенням всього Детройту. Зовні брудний і непривітний, подекуди небезпечний, кримінальний, сповнений убогістю і наркотиками, корупцією і розрухою. Але варто познайомитися з ним трохи ближче, і ось вже з'являються один за іншим позитивні моменти. Наче ні звідки виникають приємні люди. І в підсумку, незважаючи ні на що, в цьому місті можна досить непогано провести час. Неподалік від бару розміщено однозначно наймасштабніший за останні кілька десятків років проект міста. Вот этот комплекс небоскребов – попытка возродить былое величие Детройта. Причому звели цей так званий Ренесанс-центр ще в кінці 80-х. Відкрили ресторани, готелі і навіть казино. Хоча, як і завжди в Детройті, не все пішло так, як запланували. Причому, по іронії судьби, построїв комплекс Форд, а зараз він приналежить General Motors. Причому в оновлення Ренесанс-центру вже вклали близько 500 мільйонів доларів і все ще продовжують вкладати. Частина цих грошей йде на реконструкцію набережної. До речі, набережна досить симпатична, і на її території трапляються цікаві арт-об'єкти. А чувствується, що в Детройті упадок і не все хорошо. На труси мужику не хватило. Причина, по якій на цю статую одягнули футболку, проста. В той день в Детройті проходив фестиваль ЛГБТ. Так що навколо було дуже багато яскравих і незвичайних людей. Дехто з них був навіть занадто яскравий та надзвичайний. Це Детройт! Здесь вообще какой-то безумие. Тож ми теж вирішили відвідати фестиваль. Ми навіть простояли в черзі для того, щоб пройти ідентифікацію особистості і підтвердити повнолітній вік. Але в підсумку виявилося, що, по-перше, фест практично підійшов до кінця, а по-друге, за вхід треба було платити по 20 доларів за людину. Загалом сенсу йти не було. Але варто зазначити, що в Україні люди йдуть на схожі заходи не лише безкоштовно. Вони ще й розуміють, що можуть отримати по голові. А тут навіть готові платити за вхід. Закінчити знайомство з Детройтом ми вирішили у якомога обнадійливому місці. Правда, на шляху до нього нам вкотре довелося подолати кілька кварталів повного запустіння та занепаду. Але, до речі, ми вже настільки до цього звикли, що майже не звертали уваги на чергову руїну. А тому давайте відразу перемістимося в реально красиву частину міста. С этого места хорошо видно начало The Country Cut Greenway. А что же означает это сложное слово? Это сложное слово означает, что городские власти построили здесь рекреационную зону для того, чтобы местные жители могли отдыхать, заниматься спортом, наслаждаться природой. А не тыкать друг друга ножичком, как здесь очень любят. Абсолютно верно. Однак, перш ніж спуститися до The Country Cut Greenway, ми на кілька хвилин затрималися для того, щоб оцінити воістину приголомшливий вид, що відкрився з цього пагорба на весь Детройт. Причому зверніть увагу, якщо не знати, то дивлячись на ці пейзажі, можна легко подумати, що перед вами цілком нормальне місто. Ну та гаразд, ходімо вниз. Внизу ми відразу ж поринули в атмосферу спорту і дружелюбності. І цю дружелюбність легко пояснити. Всюди встановлено нові лавочки. Обережно посаджені кущі та дерева. На стінах досить приємні графіті. Велосипедисти можуть пересуватися цілком адекватними доріжками. А для охочих займатися воркаутом встановлено непогані тренажери. До речі, цікавий факт. Цей рекреаційний шлях був побудований хоч і владою Детройту, але здебільшого на гроші різних некомерційних фондів. І зробили його для того, щоб безпечно зв'язати між собою кілька великих кварталів міста. А за підсумком, ця дорога перетворилася в самостійне місце для відпочинку. Слушай, на этой аллее такие люди интересные. Во-первых, все очень позитивные, а во-вторых, они все такие необычные. Ну, они все улыбаются, да, вот. Hello! Hi!
Вот, пожалуйста, сразу среагировали. А вчера мы йдемо по центру Детройта. І ось ці хлопці з якимись саморобними газетами на продаж в нашій особі бачать насамперед наживу. И у нашего оператора пытаются забрать камеру. То есть мне кажется, вот такие места нужно обязательно делать для того, чтобы люди там расслаблялись, да, и становились позитивными. 100%. По суті, The Condry Cut Greenway – це чергове втілення того, що теорія розбитих вікон, про яку ми вже не раз докладно розповідали в різних епізодах американського чекіну, реально працює. Поки ми закінчили зйомку і завантажилися в наш будинок на колесах, в Детройті стемніло. Все місто спалахнуло красивими вогниками. Однак потрібно розуміти, що летіти на ці вогники краще не варто. Можна просто згоріти в хаосі та анархії цього міста. Кумедно, що ми вперше за півтора місяці подорожі їхали з будь-якого міста не просто з легким серцем, а зі справжньою радістю і нетерпінням. При цьому в голові залишалася купа питань. Все-таки колись Детройт процвітав і його вважали одним з найкращих мегаполісів Америки. А потім зненацька взяв і скотився похилою зі скаженою швидкістю. Причому, можливо, головною характеристикою жахливої якості життя в місті є ціни на нерухомість. У Детройті можна купити дім на 2 з гаражем поверхи всього за 5-10 тисяч доларів. Але це хороший будинок. Гірші будинки продаються навіть за смішні 5 сотень баксів. А ще минулого року справжнісінький хмарочос в центрі міста пропонували купити всього за 1 долар. Правда, на додачу йшли всі його податкові борги і заборгованості по комунальним платежам. Більш-менш вивчивши ситуацію, ми прийшли до висновку, що в кризі винні всі – і великі автомобільні корпорації, і влада міста, і навіть місцеві жителі. Довгими десятиліттями всі вони в гонитві за миттєвою вигодою іноді усвідомлено, а іноді неусвідомлено руйнували свій рідний Детройт. Зараз всі схаменулися. Проблема міста обговорюється на рівні федерального уряду. Громадські організації та різні благодійні фонди докладають чимало зусиль, щоб витягнути Детройт з кризи. Але в позитивний результат віриться на силу. Важливо й те, що ситуація з Детройтом – це одна зі сторін федеративного устрою держави. Ось такі справи. Ну а ми мчимо в Клівленд і по дорозі встигнемо скинути накопичений стрес на сафарі, покататися на офіційно найнебезпечнішій гірці в США, потрапити на фінал NBA, відсвяткувати перемогу місцевої команди разом з усім містом і, звичайно ж, детально показати вам найцікавіші та найбільш незвичайні місця Клівленду. До зустрічі рівно за тиждень. Бувайте! Это самый страшный аттракцион в мире. Высота 130 метров и максимальная скорость 192 км в час. Я хочу на нем покататься. Остановилось сердце, потом снова запустилось, потом снова остановилось. Я не буду с тобой целоваться. По-моему, это мечта Ивана Дорна. Здесь никто не стесняется. За 2 часа 40 долларов. Это было нереальное шоу. А я иду на бар. Ребята, я напоминаю, что мы находимся в самом бандитском районе Кливленда. И нас с Женей окружили чернокожие ребята. Нам очень страшно. Спасите нас.